Ющенка ніхто не труїв. Такого висновку дійшла тимчасова слідча комісія Верховної Ради. Депутати не вгледіли в документах, що їх надала Генеральна прокуратура, фактів зумисного замаху на життя тоді ще кандидата на пост президента Віктора Ющенка. Однак у діяльності самої Генпрокуратури члени комісії вбачили чимало порушень і тепер вимагають звіту. Якщо у вересні його не буде, ініціюватимуть відставку генерального прокурора. А поки члени комісії вимагають відсторонити слідчу Галину Климович. Генпрокуратура на ці заяви поки не відреагувала. Уголовне діло по статті визбуджено по якій статті? Покушення на життя государственного деятеля. Покушення на вбивство. І якщо немає доказательств умисленого отравлення, то де ж здесь покушення? Здесь ми просимо не просто відсторонити Климович, ми просимо її визбудити проти неї уголовне діло і взяти її під арест. Тому що це можно расценивать уже как угроза национальной безопасности. Потому что когда следователь начинает шантажировать кандидатов в президенты, народных депутатов, высших политиков, это беспредел.